Сесія міської ради 25 березня стала унікальною. Вона вперше проходила в онлайн-режимі для самих депутатів. Спочатку вони зібралися для ухвали поправок до порядку денного у внутрішньому дворі міської ради, куди журналістів 9 каналу, а також інших журналістів просто не пускали. Про це розкажемо згодом. А зараз до того, що, власне, ухвалили. 2020 рік оголосили роком Олександра Поля. Це була ініціатива міського голови, який, до речі, в онлайн-засіданні участі не брав. Також ухвалили генеральний план міста, його досить активно обговорювали. У порядку денному питань, пов'язаних із карантином через коронавірус, не було. Але вже під час сесії до трансляції приєдналися Євгенія Дитятковська, голова комісії міськради з питань охорони здоров'я, та Андрій Бабський, директор міського департаменту охорони здоров'я. Він сказав, що 21-ша лікарня скоро отримає 15 апаратів штучної вентиляції легень, і ще 20 надійдуть у перших числах квітня. На підтримку галузі охорони здоров'я місто вже виділило 98 мільйонів гривень. Єдина проблема у нас, це проблема цілої країни, дуже малий запас засобів індивідуального захисту. А це, власне, костюми біологічного захисту, це респіратори другого і третього класу. Це найбільш вразлива в нашій ситуації позиція. Також на випадок подальшого розвитку і ескалації ситуації ми оприділяємо інші наші лікарні, які працюють в планових режимах, тобто не займаються ургентажом. Плануємо ці лікарні також евакуйовувати і готувати їх також для прийому хворих на коронавірус. Ухвалили нову редакцію програми співфінансування ОСББ і ЖБК. Її подовжили до 2024 року. У новій редакції немає обмеження щодо максимального розміру фінансування проєкту. Також розширили перелік нерухомості для приватизації. Його поповнили на 24 об'єкти. Зокрема, це будинок на вулиці Гончара, 4, відомий також як будинок із гномами. Приватизовані приміщення виставлять на аукціон електронної системи «ProZorro Sale».